Київському театрі опері та балету відбулася республіканська нарада передовиків тваринництва України. У роботі наради взяли участь керівники партії та уряду Української РСР, кращі люди соціалістичного тваринництва республіки. Міністр сільського господарства України товариш Кальченко виступив з доповіддю про виконання зобов'язань перед товаришем Сталіним в минулому році і завдання тваринників у цьому році. Своїм досвідом поділились свинарка колгоспу імені Чкалова Одеської області товаришка Лукава, чабан колгоспу імені Ворошилова Херсонської області товариш Каран, головний ветеринарний лікар Верхньотеплівського району на Ворошиловградщині товаришка Полякова. На заключення взяв слово заступник голови Ради міністрів України товариш Мацкевич. В листі до товариша Сталіна учасники наради пообіцяли достроково виконати трирічний план розвитку громадського тваринництва. Колектив Одеського заводу сталевих тросів, виконуючи замовлення для будов комунізму, з ентузіазмом вкладає свою працю у всенародну справу. На шкулі на мотувальних верстатах Юлія Самейко систематично перевиконує змінну норму. Стаканець Олександр Самейко. В соціалістичному змаганні він завоював звання кращого канатника Союзу. Костянтин Корабльов на канатозбиваючій машині виконує півтори норми за зміну. На заводі особливо дбають про якість продукції. Контроль за якістю здійснює лабораторія механічних випробувань. Колектив заводу зобов'язався виконати замовлення для величних гідростанцій на 10 днів раніше строку. Потужні трактори вийшли на широкі поля укрупненого колгоспу імені Леніна на Херсонщині. Передовій 4-й рільничній бригаді іде сівба ранніх зернових. Голова колгоспу Федір Руденко разом з бригадирами рільничої і тракторної бригад уточнюють стахановські маршрути сівальних агрегатів. Колгоспники напружують всі сили, щоб завершити сівбу раніше строку. Вони знають, посієш вчасно, вродить рясно. Своєю самовідданою працею колгоспники закладають міцну основу майбутнього врожаю. Грузія, селище Сурамі. Тут жила Леся Українка, класик української літератури. Будинок, де провела останні роки свого життя, талановита поетеса. На відзнаку 80-річчя з дня народження Лесі Українки в Сурамі відбувся пленум спілки радянських письменників Грузії. Пленум відкрив поет-академік Георгій Леонідзе. На пленумі виступив український поет Микола Бажан. Свою промову він присвятив віковічній дружбі грузинського і українського народів, гарячим прихильником якої була Леся Українка. Біля будинку Лесі Українки зібрався багатолюдний мітинг. Сюди прийшли жителі Сурамі, колгоспники з усього району. Мітинг відкрив секретар Кашурського райкомпартії товариш Попхадзе.
грузинський народ глибоко шанує пам'ять великої дочки братнього українського народу. Сучасниця поетеси, жителька Сурами Цуцкідзе, поділилася своїми спогадами про Лесю Українку. Виступає український поет Платон Воронько. Міцніє сталінська дружба народів радянської країни. На київському заводі «Точ електроприлад» освоєно масове виробництво нових електровимірювальних приладів. Впровадження конвеєра значно прискорює випуск продукції. За розробленням і організацією масового виробництва точних приладів група працівників заводу удостоєна сталінської премії. Начальник виробництва, лауреат сталінської премії, товариш Незабитовський. Головний конструктор заводу, лауреат сталінської премії, товариш Авербух. За випробуванням нового зразка приладу для вимірювання магнітних властивостей тіл, лауреати сталінської премії, інженер товариш Огорєлін та начальник складального цеху товариш Цехмистренко. Завод приступає до виробництва нових приладів. На засіданні технічної ради заводу лауреати сталінської премії, керівник роботи Ольга Іллівна Іващенко, консультант професор Анатолій Дмитрович Нестеренко, головний інженер заводу товариш Маркман. Колектив заводу працює над створенням нової апаратури для шлюзів Волго-Донського каналу. У київському водному басейні Палацу фізкультури під час весняних шкільних канікул відбулося дитяче водне свято. Плавці провели показовий урок, продемонструвавши свої досягнення. До школярів прийшла рекордсменка країни Марія Гавріш. У показовому запливі на 100 метрів стилем «Брас» вона добилась видатного успіху, перекривши свій власний всесоюзний рекорд. Бадьорою, спритною, сміливою зростає радянська дітвора.